Саме на цьому місці того вечора щепилися двоє молодиків. Коли словесні аргументи в них закінчилися, в хід пішли кулаки. Раптом один із них витяг ніж і кілька разів ударив суперника в груди. Швидку викликали свідки кривавої бійки. Лікарі приїхали за кілька хвилин, адже знаходилися неподалік. Чоловік був у тяжкому стані, але ще дихав. Однак допомогти йому вже медики нічим не змогли. Живим до лікарні 30-річного чоловіка так і не довезли. Він просто стік кров'ю та помер у машині швидкої. Поліція ж кинулася шукати підозрюваного в убивстві. Його затримали вже вранці. Була отримана відповідна інформація, яка дозволила оперативникам затримати особу гарячим слідом, яка обґрунтовано підозрюється в скоєнні даного злочину. Це особа також мешканець Полтавського району, йому 32 роки. Що не поділили чоловіки? Вдень у цьому місці завжди багато людей, бо поруч зупинка громадського транспорту. А пізнього вечора тут часто можна побачити нетверезу молодь, що виходить на перекур. Вони відпочивають у нічному клубі, розташованому поруч. І бійки там звична справа. Якщо буде встановлено медиками, що особа перебувала в стані алкогольного сп'яніння, то ми повинні розуміти, що якщо злочин вчиняється в стані алкогольного сп'яніння, то це є обтяжуюча обставина, а не пом'якшуюча. Підозрюваного вже арештували на 2 місяці без права внесення застави. І в нього, і у вбитого по двоє маленьких дітей. Але це не зупинило обох під час кривавого конфлікту. Тепер 2 сім'ї без батька. Один мертвий, іншому загрожує до 15 років тюрми. До речі, лише кілька місяців тому ще одного агресора, що махав кулаками на тому ж місці, засудили на 7 років. Але обом учасникам тієї бійки пощастило. Жертва залишилася живою.